З квітами, вінками й на колінах. Так в Коломиї проводжали в останню путь військових, які віддали своє життя за вільну країну. Загиблі два друзі і побратими Володимир та Мирон. Разом вони у 14-му році пішли на Майдан, звідти на схід боронити країну. І так пліч-опліч пройшли в одному батальйоні 8 років війни. Ми вони все постійно разом були. Як були на Майдані, так пішли зразу в 14-му році. Мирон був ранений в 14-му році. 13-го січня ми капличками відновлювали сервіс. Вони ще були там з нами. Мирону був 61 рік, а Володимиру лише 42. В перший день широкомасштабного вторгнення Росії два брати по зброї без жодних вагань знову вирушили на передову. Вони постійно були, вони були як ветерани, а тепер пішли вони. Пішли всі зразу, лиш війна залишилася, не добровольці пішли. Так. Без батька залишилося п'ятеро дітей Володимира і двоє Мирона. Герої війни востаннє провели процесію рідним середмістям. Віддати шану загиблим пройшло кілька тисяч коломиян. Дуже шкода, що наші хлопці гинуть. Задурно. Що то мама має казати? Тут сина поховати, а дід? Ті, що знали Мирона та Володимира особисто, кажуть, що таких світлих та добрих людей годі знайти. Вони завжди неабияк хвилювалися і за українців, і за долю країни. Володимира – це мій кум, добрий взагалі. Він дуже багато доброго зробив для нас. Ще я не знаю. Це для нас велика втрата, велике горе. Людина була дуже добра, дуже спокійна, душевна була людина. Дуже жалко, що його нема. Ми його запам'ятаємо таким добрим, вічливим. Поховали двох друзів поруч на Алеї Слави в Коломиї. Мирон і Володимир знову разом. І відтепер боронитимуть уже небо над Україною.